Убийство, 105-я часть, 2-я. Срок 25 лет. Ну, довго еще сидеть в тюрьме. Устал уже сидеть там. Двічі судимий 40-річний Константин для росіян став героєм СВО, коли погодився піти на війну замість амністії. Убив двоих закладчиков, наркодилеров, которые наркотики продавали. Мне вообще все судимости погашу. У меня еще до этого была судимость по малолетке. А что это было? Разбойное нападение. Нет, не жестокий, просто, ну, когда детям продают наркотики, я это не приветствую. Ну и разбой же у вас был. Разбой, да, я связался не с той компанией. По п'яні у нас получилось так. Підписав річний контракт з Міноборони РФ і так опинився у селі Сміле Запорізької області. У нас група називалася «Север». З різних колоній 110 чоловік нас привезли. Коли нам привезли армійські пайки перед Новим роком, вони були всі погризані. Перший бій групу зеків, де Константин був командиром, кинули на штурм бліндажів. Оказалось, що навіть свої стріляють по своїм, коли ти сидиш в бліндажі. С вертолета. Я просто не ожидал такого, что так произойдет. Что свои будут стрелять по своим же. Ни одного человека я не убил в бою. Я стрелял 2 рожка, когда мы спрыгнули с БТРа. Ну, ни одного человека я не убил. На моих руках нету крови. У меня руки чистые. Слова окупанта нині перевіряють слідчі СБУ. Одне залишається очевидним – штурм провалився, а Константин і 5 його поплічників були схоплені в полон. Життя на дорозі, життя на одна. Жити хочеться всім все одно. Коли стріляють по тебе свої ж, ти розумієш, що тебе вже ніхто, ти як м'ясо. Ты понимаешь, что тебя уже никто не спасет. Ну, я надеялся, когда шел сюда, что у меня получится, что меня освободят, снимут, что я найду себе девушку, женюсь. Ну, видимо, не судьба.